Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 34 людини інфікувалися коронавірусом у Почаївській психоневрологічній лікарні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це 10 працівників лікарні та 27 пацієнтів. Ці випадки лабораторно підтверджені. У лікарні працюють 129 осіб і лікуються 62 пацієнти, розповів Володимир Паничев. Усі ці люди є контактними. Їх обстежили та чекають на результати аналізів. На сьогодні там проводяться протиепідемічні заходи. На сьогодні всі обстежені лабораторно. Частина матеріалу досліджується сьогодні. Всього 34 лабораторно підтверджених. Зокрема, власне, у медичних працівників 5. Серед інших працівників – це бухгалтерія, інспектор з кадрів, буфетниця – 5. І 27 чоловік – це пацієнти станом на сьогодні. Але матеріал від хворих жіночого відділення досліджується сьогодні. За словами Володимира Паничева, загалом в області за добу виявили 44 хворих на COVID-19. 76 випадків ще залишаються під підозрою. Найскладніша ситуація у нас зараз в північних районах. Вона складна тим, що там постійна динаміка до зростання кількості хворих та, на жаль, кількості летальних. За добу, що минула, збільшилась кількість захворівших в Монастирському районі на 2 і складає всього 177. В Кременецькому районі на 11 і складає 158. В Бучацькому районі на один випадок всього 62, в Тернополі на 6 випадків і всього загальна сума 53, в Чортківському районі на 8 випадків і загальне число 47, в Козівському районі на один випадок і всього 24, в Лановецькому районі на 8 випадків і всього 18, в Збаразькому районі на 2 випадки всього 10, в Тернопільському на 1 всього 7, в Гусятинському на 4 всього 9. Загалом в області виявили 708 випадків коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих 667 дорослих та 41 дитина. 70 жителів Тернопільщини вже одужали, 13 осіб померли. Лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 4029 осіб. Священники села Потуторів Шумського району, який був хворий на коронавірус, проводив відправу в присутності парафіян. Про це повідомив голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак. 55-річний священник помер вчора від коронавірусу. Він був священником однієї з конфесій. І не дивлячись на існуючі заборони, не дивлячись на карантин, не дивлячись на те, що неодноразово ми проводили розмови з нашим духовенством, він проводив відправи з присутністю прихожан, проводив відправи таємно, в приватному помешканні. Була проведена величезна робота нашими медиками, іншими службами по виявленню широкого кола контактних осіб, по забору в них зразків для аналізів, і ці зразки були відправлені в місто Тернопіль для проведення лабораторних досліджень. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру, в Шумському районі виявили 24 особи, які контактували зі священником. У 15 з них є симптоми коронавірусу. Було пізніше встановлено, що здійснювалися богослужіння цією людиною, коли вона, на жаль, вже була хворою. То там зараз маємо 24 особи контактних, 15 з них на сьогодні обстежено. Ці люди, за попередньою інформацією, мали певні проблеми вже на момент обстеження зі здоров'ям, температуру, кашель і тому подібне. Очікуємо результатів і тоді будемо приймати рішення щодо подальшої їх долі. На сьогодні в Шумському районі підтвердили COVID-19 у 69 людей. Троє осіб у цьому районі вже померли, повідомив Володимир Паничев.
У Тернопільській лікарні швидкої допомоги сьогодні вранці померла 60-річна жителька Почаєва, хвора на COVID-19. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Жінка поступила до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги з районної 20 квітня о 8 ранку у важкому стані. У пацієнтки діагностували коронавірус. Вона перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Крім коронавірусу, в жінки були важкі супутні захворювання. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 177, у Кременецькому – 158, Шумському – 69, Бучицькому – 62, у місті Тернополі – 53, у Заліщицькому – 41, Чортківському – 47, Козівському – 24, Борщівському – 12, Теребовлянському та Збаразькому – по 10 хворих, Лановецькому – 18, Гусятинському – 9, Тернопільському – 7, Підгаєцькому – 5 і в Бережанському, Зборівському та Підволочиському – по 2 хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 456 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 9866 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1103 пацієнти одужали, померли 250 людей. Серед інфікованих 1976 медиків і 672 дітей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1489, далі йде місто Київ – 1341 хворий та Івано-Франківська область – 821. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці. Найменше хворих у Луганській області – 33. На 67-річного тернополянина, який двічі порушив умови самоізоляції, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тернополянин захворів на COVID-19 15 квітня. Чоловік перебував на лікуванні вдома. Як каже Сергій Крета, він не дотримувався карантинних правил, порушував умови самоізоляції та виходив на вулицю. Скарги на тернополянина двічі надходили до співробітників міського відділу поліції. Сусіди хворого підтвердили, що чоловік виходив з дому. Також це зафіксували камери відеоспостереження. На цьому фото, яке зробили сусіди тернополянина, ви бачите, як хворий знімає гроші з банкомата на вулиці Чорновола. Наш сусід з підтвердженим діагнозом коронавірус повинен був залишатися вдома та не покидати своє місце ізоляції, свою квартиру. Однак протягом кількох днів ми бачили його на дворі. Він прогулювався центральними вулицями міста, користувався інфраструктурою, знімав гроші з банкоматів, тому ми вирішили звернутися в поліцію. Поліція склала протокол в неділю, також склала протокол у вівторок, якщо не помиляюся. Сусіди поскаржилися, і на цьому ситуація закінчилась, адже поліцейські пояснили, що в них немає механізму дії в цій ситуації. Однак сьогодні нам стало відомо, що проти нашого сусіда відкрили кримінальне провадження. Нам страшно не за себе, нам страшно за інших сусідів, адже в нас в під'їзді аж 3 лежачих людини, хворих супутніми хворобами. Тому ми переживаємо більше все-таки за них, ніж за себе. Хотілося б просто поваги зі сторони нашого сусіда. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». Воно передбачає штраф від 17 до 51 тисячі гривень, арешт терміном до 6 місяців, обмеження волі терміном до 3 років або позбавлення волі на той самий термін. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо госпіталізації чоловіка в медзаклад. У Козові завершили реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи. Навчальний заклад ремонтували 2 роки. Оновлення вартувало близько 8 мільйонів гривень, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. З його словами, це кошти з Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Директор школи Володимир Вітер розповів, що в цьому закладі навчають 3 видів спорту – волейболу, гандболу та футболу. Займаються 230 учнів – це діти з Козови та навколишніх сіл. У приміщенні облаштували кімнати та відпочинку для приїжджих спортсменів, які братимуть участь у змаганнях. Колишні села, у нас діти доїжджають з село Тихопілка, село Олесино, село Криве, село Щепанів і село Кальне. Ну, ті села, які по відстані недалеко від Козови. Є балкон, є для проживання учасників змагань. Цього часу не проживав ніхто, тому що у нас не було приміщення. Аж коли зробили надбудову,
на другий поверх тепер будуть вже з проживанням. Учасники змагань будуть проживати. Проводяться міжрегіональні змагання, можуть проводитися і обласні змагання. Тому даний гуртожиток, який знаходиться при дитячій юнацькій спортивній школі, буде розрахований тільки на учасників, які будуть брати участь у таких змаганнях, і їхніх тренерів. Тобто це залежатиме від кількості дітей, від кількості тренерів, але усіх ми зможемо забезпечити проживання. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.